В обласному центрі попрощалися з двома військовослужбовцями, котрі загинули у Бахмуті. Суд через бійку в церкві. Перше судове засідання у справі сутички, яка сталася між колишнім військовослужбовцем і священником, відбулося у Хмельницькому. 29 медалей на чемпіонаті Європи з козацького двобою вибороли підопічні школи «Семсон Право», до яких нових змагань готуються. У міській ритуальній службі зібрались містяни, друзі та родичі, аби попрощатися із загиблим військовослужбовцем Миколою Бурлакою. За словами двоюрідної сестри загиблого Ярослави Козицької, Микола загинув 11 травня у Бахмуті. Для мене це людина – герой, яка вибрала цей шлях, щоб захищати нашу землю, нашу Україну від цих нелюдів. Це був унікальний хлопець, який завжди готовий всім допомогти, який ніколи ні на що не скаржився і сприймав усе з високо піднятою головою. Тому я пишаюся, що це був мій брат. Мені дуже боляче, що він загинув. За словами сестри, Миколу мобілізували 13 січня. Пройшов комісію і потрапив на навчання в Британію, тобто він пройшов там підготовку і вже після Британії їх відправили ближче туди до передової лінії. Микола Бурлака був гранатометником. Загинув у званні старший солдат, розповідає тітка і хрещена мати загиблого Наталія Рода. На початку травня він був контужений. І я його спросила, чи може він відмовитися їхати на Бахмут для того, щоб він пройшов лікування в госпіталі. Він сказав, що можу, але я не хочу. У міській ритуальній службі сьогодні попрощалась зі ще одним військовослужбовцем – 18-річним Артемом Бондарем. Він загинув за 9 днів до свого 19-річчя у Бахмуті, розповідає класна керівниця Артема Бондаря Марія Дарійчук. Єдиний син. І ще й у маминої сестри немає дітей. Він був один на двох, як то кажуть, один на дві сім'ї. Артем Бондар був патріотом, розповідає майстер Хмельницького вищого професійного училища номер 11 Василь Тупало. Він був старостою групи. Такий був, завжди допомагав друзям. Він завжди казав, що піде захищати батьківщину. Дуже хотів стати військовим. Казав, я закінчу училище, піду вчитись в військову академію, щоб стати офіцером. Поховали обох військовослужбовців на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Наталія Сідова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. На перше відкрите підготовче засідання по справі сутички, яка сталася між колишнім військовослужбовцем і священником під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі, яка відбулась 2 квітня у Хмельницькому, з'явились обидві сторони процесу. Двоє представників потерпілого Артура Ананьєва і обвинувачений Ігор Слободян та його захисник. Як розповів Суспільному захисник обвинуваченого Роман Косюк, наразі йде виконання вимог процесуального кодексу. У процесі судового розгляду ми будемо наполягати на тому, що були викликані і допитані свідки, які є на сьогоднішній день заявниками, тому що за моєю інформацією до правоохоронних органів міста Хмельницького подано близько сотні заяв від громадян, мешканців міста Хмельницького про вчинення Артуром Ананьєвим злочину, передбаченого статтею 180 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання здійсненню релігійного обряду. Роман Косюк говорить, під час сутички обвинувачений Ігор Слободян діяв у відповідності до вимог статті, тобто затримував особу, яка вчинила злочин. На момент вказаних подій Ананьєв не був ні військовослужбовцем, ніде не працював, про що свідчить та довідка з пенсійного фонду, яку вони подали до судового засідання. Ананьєв прийшов в храм у військовій формі, при цьому зірвав богослужіння, зірвав релігійний обряд, чим, на думку мою, як захисника Слободяна, і на думку ряду громадян, які подали заяви до правоохоронних органів, вчинив злочин, і як злочинець був затриманий Слободяном і іншими громадянами. Потерпілий Артур Ананьєв каже, з січня 2023 року був звільнений з військової служби. В момент оцього, те, що відбувалося в храмі, так, я вже не був військовослужбовцем. Але заявляти, що я людина, яка не має ніякого відношення до війська, коли я 10 місяців воював, тобто коли там 20 метрів від мене падали ракети, а якийсь дядько, який проповідує руську культуру, буде мені розповідати, що я не воював, це нонсенс.
У мене також є службова характеристика, якщо комусь дуже цікаво, я вам можу з нею поділитися. На момент досудового розслідування Ігор Слободян проживав у свого адвоката. Він боявся за своє життя і з моєю порадою проживав той час в мене, в зв'язку з тим, що на теренах інтернету з'являлися публікації його фотографій з траурною стрічкою чи з коментарями про це, про те, що відбудеться там прощання з рабом Божим Слободяном. І з тою метою я надав йому відповідний прихист. Сьогодні, каже, потерпілий у справі, його захисники надали усі клопотання до справи на розгляд суду. Та говорить, на яке рішення суду сподівається. По 125-й вона мене менше цікавить, найбільше цікавить 296-та, щоб притягнути до відповідальності усіх, чи, скажімо так, членів оцього братства, яке займалося моїм побиттям. Потреба в моральному відшкодуванні, яке я отримую, воно повністю піде на волонтерство, я буду його передавати. Нагадаю, 2 квітня під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі УПЦ МП відбулася сутичка між колишнім військовослужбовцем і священником, після чого була викликана поліція та повідомлена Служба безпеки України. В результаті того дня відбулися збори міської громади, на які більшість проголосувала за перехід храму з УПЦ МП до Православної церкви України. Наступне судове засідання у справі відбудеться 7 червня. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. До самої підлоги можна, бачите, і потім колежинка вже і піднімається, щоб було удобно лікові дивитися. Там пульпоскоп чи лампа присвічується, так? Потім оця фіксована у нас половинка, ця відхиляється в сторону, для того, щоб люди, які на крісло коляски, могли їх переставляти. Так розповідає про новий гінекологічний кабінет для жінок з інвалідністю акушер-гінеколог обласного перинатального центру Роза Білик. Каже, кабінет відкритий для будь-яких жінок, не лише з інвалідністю. Переміщуючись в нове місто, це стрес і дуже багато різних питань ти вирішуєш, і знайти свого лікаря, особливо там гінеколога, це складно. Ти не знаєш, як записатися, обмежені в фінансах, не можеш піти в приватну клініку. Тому мені здається, що це дуже класно і дуже актуально для саме жінок. Коли ти знаєш місце, коли ти можеш прийти у будь-який момент, перевіритися, це є безкоштовним. Гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу вартістю 250 тисяч гривень допоможе медикам надавати послуги за міжнародними стандартами, каже координаторка проєкту по відкриттю гінекологічних кабінетів у Хмельницькій області Тетяна Баєва. Проєкт реалізується за підтримки Фонду народонаселення ООН і Міністерства закордонних справ Данії. А взагалі основний партнер в Україні – це Український жіночий фонд. По Україні буде відкрито 20 таких кабінетів, і 3 з них буде відкрито в Хмельницькій області. 2 кабінети буде в місті Хмельницькому. Сьогодні ми відкриваємо кабінет в обласному перинатальному центрі. 30 травня заплановане відкриття такого кабінету в Хмельницькій міській лікарні, а завтра такий кабінет буде відкритий в перинатальному центрі міста Кам'янця-Подільського. Поява нового кабінету спростить та зробить комфортнішим прийом в обласному перинатальному центрі. Зручність, комфортність для пацієнтки, можливість не відчувати якихось багатьох незручностей. Дуже добре, що на сьогоднішній день ми маємо можливість провести якісний огляд, надати якісну допомогу в цьому кабінеті. Це і жінки будуть з обмеженими якимись можливостями фізичними, це і жінки, які і тимчасово переміщені особи. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільні новини, Хмельницький. На території Мальованського лісництва, що в Шепетівському районі, поновлюють мінералізовані смуги. Лісничий Сергій Туракевич розповідає, ця процедура необхідна, аби уберегти ліс від пожеж. Мінералізована смуга під час виникнення пожежі стає перепоною для її розповсюдження на більшу площу. Ми використовуємо або дискові борони, або плуг ПКЛ-70. Плуг ПКЛ-70 – він більш кращий підход для саме створення, для нарізання нових смуг, а дискові борони – саме для догляду за ними. Грунт перевертається і рештки його перемелюються. Та все, що сухе, йде під низ, а земля свіже вивертається наверх, якщо по-простому. За його словами, найбільше уваги лісничі приділяють молодому лісу. Аби оперативно виявити пожежу на тій чи іншій ділянці, в Шепетівському лісовому господарстві працює 4 системи відеоспостереження з вишок лісництв, за якими стежать з центрального офісу, розповідає інженер охорони та захисту лісу Максим Михальчук.
Загалом зображення з відеокамер відображається на екранах. Паралельно кожен напрямок фіксується за допомогою променя на карті. Щомісячне поновлення мінералізованих смуг розпочинається з періоду ранньої весни, коли в лісі сходить сніг та настає суха погода. І триває до пізньої осені, розповідає директор Шепетівського лісового господарства Олександр Заблоцький. Заплановано порядком 300 кілометрів таких смуг, тобто ми доглядаємо за старими вже існуючими або створюємо нові. Але, як правило, ми їх проводимо набагато більше, там в два рази більше, тому що застерігаємось від того, щоб якісь загоряння виникали. На території Шепетівського району, що є найбільш лісистою місцевістю області, створять найбільше мінералізованих смуг, розповідає директор Подільського лісового офісу Василь Гончар. У цьому році ми запланували на території Хмельницької області створити 610 кілометрів мінералізованих смуг. Половину даного завдання ми вже виконали. За його словами, в цьому році на території лісів Хмельниччини пожеж не було. Минулого року ліквідували 13 локальних пожеж. Основна причина загоряння в лісі – людська недбалість. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Я виступав за «Барня-1». І в Барні-1 у мене був бій, і за цей бій я отримав пояс. Хмельницька команда з козацького двобою за підсумками чемпіонату України виступили на чемпіонаті Європи, який проходив в Італії, розповідає заслужений тренер України Гарій Осідлевич. Його підопічні від 7 до 18 років, каже тренер, вибороли 29 медалей. Чемпіонат Європи проходив Сан-Маріо, це Італія. Ми виступали в різних версіях. У нас було 8 чоловік, це від Хмельницької області. Взагалі більше 300 чоловік було в складі збірної України. Федерація козацького двобою, вона заключила угоду з міжнародною організацією. І таким чином наші спортсмени змогли от в складі такої великої команди виступати на цих змаганнях. За словами Гарія Осідлевича, він та його підопічні виступали у різних версіях двобою. Однотанці – демонстрація комплексу зі зброї, без зброї. Забава – це поєдинок до першої технічної дії. І Барня-1 – це поєдинок без зупинки. Тобто можна наносити будь-яку техніку ударів, і бокові судді оцінюють. Призер чемпіонату Європи Роман Шуляк демонструє улюблений удар рукою з розвороту. Барні-2 можна битися руками, ногами і робити кітки. І зайняли на друге місце. Семирічний Ілля Польохін та його сестра Поліна вибороли на чемпіонаті Європи призові місця. Я перший раз виступав на стрічках і переміг. Перше місце. Я виступаю 2 роки, сам право і на всіх змаганнях виступаю. Ми займаємося вже з садочка. Діти з задоволенням ходять. Приходять, розказують, от сьогодні тренер нам про це розказує, як такі прийоми робити, А він буде з нами літом займатися, робити літній табір. От їм цікаво. Усі здобуті медалі, каже Гарій Осідлевич, можна з'єднати в одну. Чому так зробили? Що якщо спортсмен виступає в декількох версіях, він може з'єднати ці медалі і таким чином зробити велику-велику медаль. За словами Гарія Осідлевича, в школі козацького двобою займається 120 дітей віку від 4 до 18 років. Чемпіонат світу, на який готується школа, відбудеться у вересні місяці в Німеччині. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Дивитися Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.